Це об'їзна Тернополя. Водій автомобіля «Москвич» не відреагував на спецсигнал. Пане водій, їде спецмашина з сиреною, з маячками. Чому не пропускаєте? Я не маю куди дітись вправо. Як нема не куди дітися? З автобусів. Біля вас права сторона вільна. Ні, ну це автобус у мене. Автобус що? Переді мною. Ну, чай, я на праву сторону буду повернути. На той момент автобуса вже не було з боку, розумієте? Там машина тут. Ви ж не реагуєте зразу, ви маєте завчасно відреагувати. Ми ж їдемо від Білого замку, у вас є купа часу, щоб зреагувати. Приведіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний на транспортний засіб і страховий поліс. Тернополянин Орест Барський показує документи на авто. Там автобус, що я не мав куди дітись. Але ніколи не попадали в такі випадки? Ніколи. Водія віддали усне попередження. За словами патрульного поліцейського Віталія Сушко, штраф за таке порушення – 510 гривень. Ігор Придун працює водієм швидкої допомоги рік. Буквально на днях вернувся, я трошки був в Європі. Там, як швидка їде, то святе. Машини стають, з'їжджають з дороги на бордюри, і це там значно більше розуміння, відповідальність за те, що не дають проїзду транспортним засобам, які мають якісь екстрені виклики. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.